Вітаємо, ми з України, і це подкаст «Переможеньки» від фактчекінгового проєкту «Вокщек» про наші перемоги воєнного часу. І одразу до головного. Україна перемогла на Євробаченні. А поки у мережі вже вирішують, де відбудеться конкурс наступного року, у відбудованому Маріуполі, звільненому Криму чи на малій батьківщині гурту переможця містечку Калуш на Івано-Франківщині, світові лідери привітали Україну із перемогою. Голова Європейської ради Шарль Мішель та голова Європейського парламенту Роберта Мерцола у своїх сторінках на Твіттер привітали Україну з перемогою та побажали, щоб у наступному році пісенний конкурс проходив у Києві, у вільній та соборній Україні. Сьогодні ввечері ваша пісня підкорила наше серце, привітала президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн у своєму твіттері. Нехай це буде лише одна перемога з багатьох цього року. Любов завжди перемагає, правда завжди перемагає, висловився президент Литви. Також висловився прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. Це яскраве відображення не лише вашого таланту, а й непохитної підтримки вашої боротьби за свободу. Держсекретар США Ентоні Блінкен через кулебу передав вітання українському гурту з перемогою на Євробаченні цього року. Окрім того, до привітань приєдналися верховний представник ЄС Джозеп Борель та Міністерство закордонних справ Ісландії. Після виконання пісні на конкурсі Калуш звернулися до публіки зі словами «Допоможіть Україні, врятуйте Маріуполь, врятуйте Азовсталь прямо зараз». Одразу після звернення гурту пошукові запити за словами «Азовсталь» та «Маріуполь» у Google-пошуку зросли в рази. Лідер гурту «Калуш» Олег Псюк розумів, що заклик врятувати людей з Азовсталі може призвести до дискваліфікації, але він не міг втратити шанс заявити про це для 200 мільйонів людей. Утім, комісія конкурсу не дискваліфікувала групу, а трактувала її заклик як гуманітарний, а не політичний. Що було далі, ви самі знаєте. А вже вранці 15 травня, на наступний день після перемоги, «Калуш» випустили кліп на свій хіт «Стефанія», знятий з руйнованих Бучі, Бородянці, Гостомелі та Ірпені. Станом на 20.00 кліп вже зібрав понад 3 мільйони переглядів, а дивитися його без сліз просто неможливо. Перемогу «Калушу» вже відзначають і на найвищих щаблях в Україні. «Укрпошта» випустить марку з гуртом «Калуш Оркестра», про це повідомив генеральний директор «Укрпошти» Ігор Смілянський. А поїзд «Київ» Івано-Франківськ назвуть «Стефанія Експресом», про це сьогодні повідомив голова правління «Укрзалізниці» Олександр Камишин. Вокзали Києва, Калуша та Івано-Франківська будуть зустрічати цей поїзд піснею-переможницею. А у підготовці до пісенного конкурсу наступного року Україні допоможе Велика Британія. Про це повідомив міністр енергетики та промисловості Великобританії Квазі Квартенг, передають у виданні Sky News. Обговорюючи промову президента України Володимира Зеленського про проведення конкурсу наступного року, Квартенг сказав, що з нетерпінням чекає на його проведення. Водночас він застеріг, що треба буде подивитись, як розвиватиметься ситуація. Але свято не обійшлося без російських провокацій, причому спрямованих не лише на Україну. Італійська поліція відбила хакерські атаки проросійських груп під час етерів Євробачення цього року. Під час голосування та виступів 10 і 14 травня кіберполіція Італії заблокувала декілька кібератак з боку хакерської групи Killnet та її філії Легіон. Поліція також зібрала інформацію з телеграм-каналів проросійського угрупування і встановила географічне походження нападів. Пропаганду Росії вщень розносять і інші партнери України. Президент Сенату Чехії порівняв російські дії у інформаційному полі з нацистською пропагандою 80 років тому. Як аргументи він навів дезінформацію та неправдиві звинувачення вищих російських чиновників проти України та вільного демократичного світу. Раніше, ще 9 травня, прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала заявляв, що президент Росії продовжує цілеспрямовано спотворювати історію. І якщо ця новина говорить нам про те, як Росія провалилася на кіберфронті, то на лінії війни у Росії теж жодних успіхів. Якраз навпаки, Росія не досягла значних територіальних здобутків за останній місяць, зберігаючи при цьому стабільно високий рівень виснаження, розповіли у Міністерстві оборони Великої Британії. Ймовірно, наразі Росія втратила третину сухопутних бойових сил. Від початку повномасштабного вторгнення не вистачало російського мостового обладнання, що сповільнює
оцінювало та обмежувало наступальний маневр росіян. Російські безпілотники мають важливе значення для тактичної обізнаності та керування артилерією, але вони були вразливими для українських протиповітряних засобів. У російських збройних сил усе більше знижується бойовий дух та боєздатність. У міністерстві заявляють, що за нинішніх умов навряд чи Росія різко прискорить темпи просування протягом наступних 30 днів. Схожих висновків дійшли і у НАТО. Війна Росії в Україні триває не так, як планувала Москва. Їй не вдалося взяти Київ. Вони відступають з-під Харкова. Їхній великий наступ на Донбасі зупинився. Росія не досягає своїх стратегічних цілей, заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг. А от Україні Столтенберг впевнено прогнозує перемогу. Президент Путін хоче, щоб Україна зазнала поразки. НАТО занепало, а Європа та Північна Америка були розділені. Але Україна тримається. НАТО сильніше, ніж будь-коли. А Європа та Північна Америка міцно об'єднані. Україна може виграти цю війну, сказав генсек НАТО. Крім перемоги, нам прогнозують і неминуче набуття статусу кандидата на вступ до Євросоюзу. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, підсумовуючи свою роботу у Німеччині. Українські військові вже проводять навчання з освоєння німецьких самохідних артилерійських установок 155-го калібру. Німеччина є однією з провідних держав, які проштовхують нафтове ембарго проти Росії, а країни Великої Сімки схвально ставляться до ідеї передачі російських активів Україні. Також вони підтвердили готовність брати участь у відбудові України. І закінчуємо ще однією новиною про Євробачення. 2,5 мільйона гривень для Збройних сил України зібрав Сергій Притула, який коментував Євробачення у Твіттер. Попередньо він планував зібрати 1 мільйон. Тож продовжуйте підтримувати армію, вірте у Збройні сили України, і наша перемога обов'язково настане. А ми бажаємо вам тихої та спокійної ночі. Почуємось!